Цей смарт-годинник нас конкретно підвів. Чому? Дивися відео до кінця. Годинник Харді АК-56. Компактно та стильно виглядає коробка. Сам годинник брутально виглядає. Так, захисна плівка нам не потрібна. Як завжди, зарядний кабель, 1,5 години, годинник повністю заряджений. Тримаю в руках годинник і от дійсно відчувається добротна вага. Так як годинник повністю стальний, корпус не затирається, вже перевірено. Діаметр корпусу 48 на 14 мм. Хто кайфує від великих годинників, він точно сподобається. До речі, червона карбонова прокладка додає амортизації при падінні. Задня кришка якісно зроблена і ремінці змінні. Швидкість роботи самого меню навіть перевершила танк Т2. І дуже файно годинник з українською мовою. Функціонал майже в усіх смарт-годинниках подібний. Найголовніше, що при спілкуванні по годиннику чистий звук для співрозмовника. І дуже гучний та якісний динамік. І чудово, що сповіщення приходять з усіх додатків, які зручно прочитати. Класно, що в годиннику є ліхтарик і, до речі, він дуже гарно світить. Корпус з якісного металу, стукали кріпко більше хвилини, бачимо мінімальні сліди, деякі б уже просто розсипались. Скло з підвищеною ударостійкістю та тяжко подряпати. А що ж по водозахисту? Без проблем. 5 атмосфер дозволить вам приймати душ, плавати та пірнати. Так що не партесь взагалі. Якщо втопите, замінимо вам на новий годинник. Гарантія 12 місяців, вирішуємо всі питання. А чому ж він нас так підвів? Тому що майже всі годинники вже продані, так як до новорічних свят лишилось дуже мало часу. Встигне придбати за найкращою ціною тільки Watch Clock. Приємних покупок та з наступаючими святами!